Це було дуже смішно, тому що я стояла, знімала барикади, виходила з Майдану. І мене зупинили хлопці. Нібито з самооборони. Сказали, що знімати не можна. Не знаю, що там у них сталося. Але це було дуже дивно. По-перше. По-друге... Взагалі, це перешкоджання роботі журналіста. Піднімемося на Грінчанка, тут дуже тихо, спокійно. Власне, це друга людина, яка почала зі мною говорити про те, що не можна знімати. Дивно сьогодні, оскільки, можливо, це тільки вночі так не дозволяють знімати, щоб просто вони щось, не знаю, наплутали чи що. Там Майдан. Ну що, нас ніхто не затримає. Кордони відкриті. До речі, завтра о 12-й годині буде прес-конференція в Домі архітекторів, до якого ми зараз, власне, підіймаємося. Бориса Грінченка, 7. От. Заходити я не буду. Просто, щоб ви знали, ось Грінченка, 7. Там є інфоцентр, дзвоніть, запитуйте, приходьте завтра краще. Робоча мова конференція англійська і українська. Чи це не тільки хороша нагода попрактикуватися англійською мовою. От, власне, куди ми йдемо, нам сказали, що десь шикується 20 людей в камуфляжі. От, ми буквально прочухаємо райони в надії їх знайти. Власне, зараз спускаюся з Грушевського, з Грінченка. Тут дуже тихо, спокійно, ніби нема Майдану, власне. От зараз обійдемо і будемо рухатися в сторону будинку проспілок. Йдемо на барикади, потім піднімемося на Грушевського, обійдемо український дім і будемо рухатися в сторону Хрещатика. Потім повернемося назад до Майдану, обійдемо знову всі барикади. Ну, це приблизно займе годину. Годину нашого шляху. Ми жартуємо з друзями про те, що треба придумати таку екологічну акцію. А, where are we going now? Yes, everything got all your comments. We're going now to from Grinchenko 7, the House of Architectors. And we are coming to the House of Union and to see about all the barricades. На Грушевського? Так ідемо туди, на Грушевського. Це все займе буквально 5 хвилин. Я пройду повз будинок проспілок, повз власне. Всі барикади, отак обійдемо. Ну, ми зараз заходимо, в принципі, щоб ви розуміли, там, де вулиця Михайлівська, вулиця Грінченка. Hey, you're welcome. Thanks for watching us.
доходимо до барикади. Тут такі круті схили, що можна просто кататися. Ладно, не можна, щоб ви зрозуміли, який кут. Барикади закриті. Демократичний альянс. Підходимо до них. Намагаємося до них не чіплятися. Щоб пам'ятаємо, як останні два рази. Закінчилося. Попросили не знімати. Те, що відбувається. Тут стояв мій друг. Кого вбили 5 кулями. Так, сумно, коли люди вмирають. Не знаю, Кристин не показує. Підемо перевіримо, чому Кристин не показує. Прямо легко стрим. Слава Україні! Слава! Ось, бачите, відповідають мені. Це, напевно, для шашликів. Таких довгих, смачних. Така кухня. Польова. Ой, вибачте. Слава Україні! Коли будемо їм співати? Відлік який? Почуємо? Я тут скоро багато літа маю співати. О, так скоро північ. Треба перепустку поміняти. Зараз я зайду, поміняю перепустку. О, привіт!